шановні наші глядачі, приступаємо до розгляду наступного нашого питання, а саме присвячено призначенню можливостям та основам застосування геоінформаційної підсистеми автоматизованої системи управління військами «Славутич». Геоінформаційна підсистема є ядром нашої системи. І з самої системи ядро складає такий програмний продукт «Аргіст» американської ЕСРІ, який нам люб'язно предоставлена приватною фірмою «ІКОМ», і ми використовуємо його в навчальній процесі. І сама система складається з трьох основних елементів. «Аргіс», електронні карти Генерального штабу Збройних сил України, розроблені, власне, силами Збройних сил України, і наші прикладні застосування програмні, які забезпечують перетворення і подання тої інформації геодезичному в тому вигляді, який потрібний командиру для підготовки, прийняття рішення і управління в ході бою операції. Ну, наприклад, поля відомості, рельєф місцевості тощо. Розгляд цієї підсистеми ми будемо здійснювати в двох варіантах. На слайдах ви побачите основні елементи цієї системи. Вживу, використовуючи підсистему автоматизованої системи «Славутич», ви зможете спостерігати, як вона може використовуватися посадовими особами під час підготовки операції в бою. Щодо можливості системи. Система дає можливість вибору карти векторної реєстрою або іншого фону, скажімо так, фотознімку тощо, з нанесеними координати самосітки для подальшого використання. На сьогоднішній день у нас використовується як векторні, так і растрові карти. На екрані ви бачите варіант такої карти. Система забезпечує встановлення будь-якого масштабу, відповідаючи від потреб, як стандартного, прийнятого в Збройних сил України, країн НАТО, або того, який найбільше відповідає, скажімо, роботі посадової особи з тою оперативно-тактичною обстановкою, яка потрібна для відображення. І система забезпечує вимір відстані як лінійних, без фіксації положення, так у разі потреби і забезпечення фіксації маркерами точок, між якими здійснюється вимір цієї відстані. Також дає можливість виміру нелінійних, непрямолінійних відстані, скажімо, дороги, берегів річок тощо, в тому числі із фіксації точок по цій дорозі тощо. Системи викриті всі відомі системи координат. Міжнародний ВЖС-84, натовська система UTM або американська, в тому числі з різновидності МЖМРС, а також звичайна на нас СК-42. Крім цього, є спеціальний координатний калькулятор, який дозволяє перетворити будь-якої координати з одної системи в іншу у разі потреби. Ну, оскільки на сьогоднішній день використовуємо в тому числі паперові карти, то інколи така потреба виникає, особливо під час роботи з представниками країн НАТО, коли у нас відвідують. Стосовно зняття і заповнених координат, то вони знімаються автоматично позначенням точок і командою на формування цих координат. Зняти координати з точками можуть бути збережені і відображені, в тому числі на документах Word. Система дозволяє, оскільки в своїй базі містить певні геодезичні об'єкти, швидко знайти ці об'єкти, відобразити і дати основні дані, які потрібні для роботи посадової особи. Ну, наприклад, здійснити пошук якогось мосту, населеного пункту тощо. Система дозволяє вже чисто специфічно визначати дані для командира і штабу. Ну, скажімо, вимір рельєфу місцевості між двома точками на маршруті висування до переднього краю, під час переміщення в ході бою, під час, скажімо, заняття протитанкового дивізіону, рубежів розгортання протитанкових засобів тощо. Для цього задається кінцеве положення і для цього формується відповідно рельєф місцевості. І цей рельєф місцевості потім враховується з точки зору можливості прохідності техніки, яка виконує ту чи іншу задачу. Надзвичайно важливим елементом, який надає «Аргіс», це розрахунок
зон видимості. Організація бою, його підготовка, а потім ведення обов'язково враховує можливість спостереження противника нашими військами, скажімо, з командно-спостережних пунктів, рубежів протитанкової артилерії тощо. До цього, відповідно, розраховуються поля видимості. Що надзвичайно важливо, як на етапі планування, так і вже в ході бою, для того, щоб перемістити війська на той рубіж, ту позицію, яка є найбільш доцільною з точки зору виконання поставлених задач. Звичайно, ще важливий елемент, який дозволяє робити ARGIS, це побудова трьохмірних моделей, 3D-моделі місцевості. Командир зразу бачить на цій саме 3D-моделі, наскільки вдало були вибрані ті чи інші позиції, чи дозволяє ці визначені позиції, положення наших військ виконати поставлені задачі перед військами. З точки зору як оцінки і противника, так і з точки зору розміщення наших військ. Можна штучно змінити реальне співвідношення рельєфу для того, щоб подивитися дійсно, яке, будь ласка, покажіть, як міняється рельєф зміною. Тобто штучно подивитися, як міняється рельєф, як він впливає на розположення наших військ і противника і його можливого впливу на подальші дії наших військ. Таким чином, можу сказати, що в цілому геоінформаційна підсистема «Славутич» і її ядро ARGIS дозволяє більш повно ураховувати геоінформацію під час підготовки бою операції, а також безпосередньо під час управління підрозділами в ході бою операції.